У дошкільному навчальному закладі номер 28 «Казка» діти, як і всі першокласники України, прощалися з букварем. 45 першачків з 15-ї школи, які навчалися тут цілий рік, віршами, піснями та танцями дякували своїм вчителям та вихователям «Казки» за науку і турботу. А ще грали та змагалися у різних конкурсах, доводячи – буквар вони знають. Отже, читанка, математика та рідна мова їм теж будуть під силу. Було свято букваря, я на ньому співала пісні, вірші розказувала, танцювала. Воно таке було красиве, якби радуга навкруг везде. Мама маленької Яночки святкує разом з дочкою. Колись вона у цьому садочку теж прощалася з букварем. Сьогодні радіє навчальним досягненням дочки та її друзів, майбутніх другокласників. Я випускниця дитячого садочку номер 28. Мої пам'яті ще з дитинства залишилися спогади про моїх вихователів. Зараз я віддала сюди свою дитину, вона тут закінчила садочок, пішла в перший клас і успішно закінчила. Батьки дітей з неприхованою цікавістю спостерігали за веселим дійством, що проходило в актовій залі дитячого садочка. Сьогодні подвійне свято для батьків першого В-класу і взагалі, мабуть, для діток по всій Україні. Майже всі вже закінчують перший клас, вивчили букварики. Для мене подвійне в тому, що ще й голова батьківського комітету, значить, переживаю не тільки за свою дитину, а за весь клас. Закінчили ми букварик. Навчилися читати. Своїми учнями пишається вчитель першого В Любов Василенко. Свято букваря, каже вона, своєрідний підсумок навчального року. Це був навіть своєрідний звіт і вчителя, і учнів перед батьками про досягнення у навчанні на протязі всього року. Я вважаю, що ми достойно закінчили буквар. І буквар сьогодні в цьому не сумнівався. І бажаю успіхів дітям своїм і батькам надалі на протязі всіх 11 років.